режим надзвичайної ситуації обумовив і інше загострення. Під час карантину через новий вірус дозволена робота лише аптек та продуктових магазинів. Проте деякі запоріжці вирішили відкрити власні супермаркети. Важко інакше пояснити закупівлю продуктів у таких промислових масштабах. Проте чому запасатися провізією на роки вперед не лише не варто, а й шкідливо, розповість розсудлива Маргарита Безбородова. Із початком коронавірусного карантину на Запоріжжі полиці продуктових магазинів почали порожніти із неймовірною швидкістю. Цікаво, що жодного дефіциту товарів немає. Їх просто не встигають привозити. У паніці люди купляють крупи, макарони, консерви і навіть туалетний папір у космічних кількостях. Хтось скаже, це ще відголоски радянського часу, коли в магазинах не можна було купити навіть базові продукти. Але багато хто із запоріжців вважає, вже давно пора припинити жити за старими звичками і думати головою. Звісно, це люди, як у них всіх стадна реакція. Ну, тобто всі побіжали. Їм кинули палку, знаєте, вони всі побіжали. Тобто. А ніхто навіть не задумується про те, що це звичайна складна форма грипу. Тобто, я не вважаю, це... І от усугубляють ситуацію тим, що наоборот создають таку паніку. Супермаркети, буває, просто беруть штурмом. Незважаючи на те, що за правилами безпеки в торговому приміщенні не можуть одночасно перебувати понад 10-15 осіб. Дійшло до того, що деякі магазини ввели обмеження на кількість товарів, що може придбати одна людина за раз. Ось, наприклад, кадри, зняті в одному з продуктових магазинів в центрі міста. Повністю порожні полиці у відділі макаронних виробів. Хтось каже, ну то і що, кожен сам вирішує, куди витрачати власні гроші. Проте через таку поведінку містян багато хто не може купити продукти, що йому дійсно потрібні.